День в Україні. Нині чергова порція новин. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. Бойова активність терористів на сході України дещо знизилась, однак бойовики не припиняють чинити провокації. Вранці в районі Павлополя за 30 кілометрів від Маріуполя українські силовики знищили танк противника, який намагався атакувати блокпост. Це інформація зі штабу АТО. Бойовики кілька разів обстріляли наші позиції поблизу Нікішинго і Авдіївки. Жертв немає. Донецький аеропорт окупанти штурмували тричі. За повідомленням мерії, від ранку не вщухає стрілянина в трьох районах міста. Також відомо, що поблизу Смілого на Луганщині підірвалася машина розмінування. Ніхто з наших бійців не постраждав. Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на 32-й блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалася на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі. Обстановка в інших районах, зокрема в Донецькому аеропорту, поблизу Маріуполя, стабільна і знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Понад третину електронних протоколів вже обробили у ЦВК. Скільки політичних партій, з яким результатом проходять у Верховну Раду, дізнаємось у нашого кореспондента Олени Центили. Вона з нами на прямому зв'язку з ЦВК. Олено, то які у вас там останні цифри? Доброго дня, студії. Ольга, насправді останні цифри значно не змінилися. Йдеться про лідерів виборчої гонки. Ми бачимо, що відстань між першим і другим місцем, Міжнародним фронтом та Блоком Петра Порошенка складає всього 10 тисяч голосів. Це відповідно більше 20% загальної кількості голосів, які були віддані за політичні партії. Надалі, в принципі, ситуація так само не змінилася. На третьому місці об'єднання «Самопоміч», далі опозиційний блок, радикальна партія Ляшка. Вони час від часу змінюють свої позиції. Ну і далі «Батьківщина». Наближається до позначки у 5% з цифрою 4,66-4,67 «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми далі слідкуємо за перебігом підрахунку голосів, але варто сказати, що на даний момент опрацьовано більше 43 бюлетенів, які опрацьовані за багатомандатним виборчим округом. Проте, так активно в Україні працюють не всі окружкоми, є й такі, що опрацювали менше 10. Області, Донецька область. До речі, в Донецькій області на 60-му окрузі Охендовський заявив про те, що причини були абсолютно об'єктивними. Протоколи з печатками змогли доставити в ОВК лише після 8-ї ранку, оскільки там комендантська година, і вночі пересуватися територією, де терористична операція, просто небезпечно. Але є й такі дільниці, де виникають питання, чому на дільницях так, в окружкомах так повільно рахують бюлетені і так повільно рахують протоколи. Прошу прямому мову Михайла Охендовського. Центральна виборча комісія буде безумовно порівнювати темпи введення такої інформації в цілому по Україні і по окремим одномандатним виборчим округам. Таке порівняння дає нам підстави для певних висновків, що деякі окружні виборчі комісії зараз відверто пасуть задніх. Я не хотів би зараз використовувати слово «саботаж» щодо роботи членів цих окружних виборчих комісій. Але якщо впродовж найближчих годин ситуація не зміниться, то Центральна виборча комісія буде використовувати не тільки це слово, а й вживати інших достатньо жорстких заходів щодо таких окружних виборчих комісій аж до питання припинення повноважень всього складу цих комісій і призначення нового складу. Питання є по комісії, які в повному складі голосування оголосили про те, що складають себе повноваження, але офіційно про це в ЦВК не повідомили. Нині розшукують і проводять телефонні розмови із членами ОВК. Є питання по Миколаївській, де дуже багато уточнень в протоколах. З 14 в уточнень 10. А також є запитання до Луганської області, 106 виборчий округ. Михайло Охендовський здивовано втомилася і пішла відпочивати. За рішенням комісії оголошена перерва до 8-ї години вівторка. А сьогодні понеділок. Тобто комісія зрозуміла, що втомилась, попрацювавши всього лише одну ніч. Інші комісії, які працюють в межах території України, працюють вже другу добу і не втомилися, продовжуючи працювати. Ця комісія втомилась. Голова та секретар комісії не відповідають на телефонні дзвінки. Системний адміністратор
Телефон поза зоною досяжності. Повідомлення щодо оголошення перерви в роботі окружної виборчої комісії надав, увага, оператор комп'ютерного набору цієї окружної виборчої комісії, який не втомився і продовжує перебувати на роботі. Ми також продовжуємо переборчкомі, слідкуємо за тим, як рахують протоколи в багатомандатному виборчому окрузі та так само і одномандатних. До речі, варто зауважити, що на даний момент цифра підрахунків складає від 5%, це Луганська область, до 75% і навіть вище, це Львівська та Черкаська. Слідкуємо далі. Олю. Дякую, Олена Цинтила була з нами на прямому зв'язку з Центральною виборчою комісією. Там триває підрахунок голосів на позачергових парламентських виборах. Ну, я нагадаю, що згідно з даними екзит-полу, який замовив телеканал «Інтер», у нову раду проходять 7 політичних партій. Найбільше голосів виборців, за даними опитувань, на виході з дільниць набере блок Петра Порошенка. Цій політичній силі віддали голоси майже чверть виборців. На другому місці – «Народний фронт», у нього 19%. Третю сходинку посіла політична партія «Об'єднання «Самопоміч». За партію мера Львова проголосували 11% виборців. Опозиційний блок набрав майже 10%, радикальна партія Олега Ляшка – 6, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина і Свобода» – по 5%. З 21 округу Донецької області вибори пройшли тільки в 9, з 11 в Луганській – у 6. За оцінками Центрвиборчкому, проголосувати не змогли близько 3 мільйонів жителів Донбасу, які перебувають на окупованих територіях. У зоні АТО день виборів пройшов за періодичних атак терористів, більшість дільниць охороняли бійці української армії. Про те, як голосували на Донеччині і Луганщині – наш наступний матеріал. На виборчих дільницях Краматорська вибори пройшли спокійно і без провокацій, але не скрізь люди на Донбасі змогли віддати свій голос. У Попасні, де готувалися до голосування, жодна дільниця в результаті не відкрилася. Чому, з'ясувати не вдалося. Місцева влада не вийшла на зв'язок. А ось жителі дуже жалкували, що не мали змоги зробити свій вибір. Так нас ніхто нікуди не приглашав, і нам і нікуди йти навіть. У нас не то, що люди не йдуть, у нас нікуди йти. Нікуди йти нам. В зоні АТО напередодні було практично затища, гаряче тільки як і раніше в районі Дебальцевого і Донецького аеропорту. Важкою залишається ситуація на блокпості в районі села Сміле. Фіксуються випадки обстрілів позицій українських військовослужбовців, зокрема в районі Донецького аеропорту, в районі Дебальцевого. Саме там фіксується найбільша активність підрозділів бойовиків, які намагаються дестабілізувати ситуацію. У Сєвєродонецьку голосування відбулося без значних порушень. Найактивнішим за традицією було старше покоління. На дільницях люди стали збиратися вже з 8-ї ранку. Потік охочих віддати свій голос не зменшувався до самого закриття. Єлі приїхали спеціально для виборів сюди, примчались. Хочу, щоб на Україні швидше встановилася стабільність, щоб всім людям нормально жилось, був покой во всіх містах. Сім'ях. Молодіж після обіду, після 4, мабуть, з'явилася, але не в багаточисленному кількості. Ми чекали від них більшого. Думали, що судьба родини їх інтересує. У Луганській області дільниці весь час охороняли регулярні частини української армії і добровольчі батальйони. Готувалися до можливих провокацій. Не просто минули вибори у Маріупольському районі. У Волноваці не всі люди отримали запрошення на вибори. На багатьох дільницях не було офіційних програм кандидатів. Врешті не змогли проголосувати більше половини жителів. Багато живуть на території, окупованій бойовиками. У буферній зоні члени комісії побоялися відкривати дільниці. 50 у нас одразу не відкрилися там воєнні дії, а зі 111 відкрили 75 комісій. Там проблеми зі списками. Значить, участкові комісії не укомплектовані. Де бажаючих не було, де присягу не приймали. В іншій комісії була ситуація нештатна, була спроба молодими людьми зайти туди з лівими протоколами в брос. Нас позбавили права, так, і нас багато таких. І хочемо звернутися до суду, ми й тут не маємо змоги. Виявляється, що суд не працює. Місцевих жителів перед виборами постійно лякали залпи гармат, але багато людей все ж таки пішли голосувати. Проте, зізнаються, про кандидатів практично нічого не знають, повноцінного доступу до інформації немає. Хто хоче, тот прийде, звісно, нічого його не зупинить. Вибір дуже складний, тому що у нас мало інформації, мало ми знаємо о тих людях, які йдуть в політичні партії, тому що то глушать радіо, то глушать канали. Я не сумнівався.
Я и раньше говорил, и сейчас говорю. Я пошел голосовать. Пойду и буду бороться за Украину, чтобы была единая. Разом із маріупольцями голосували і військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, полку «Азов» і спецбатальйонів, які охороняють рубежі міста. На дільниці прийшли в перервах між бойовими виходами. Це перші вибори демократичні для України, тобто в історії України. За це і стояв Майдан, щоб народ обирав сам собі владу, а не влада вирішувала, кого обирати за народ. Я громадянин України. Все, цим все сказано. Я ще не одні вибори не просто, я завжди голосувала. Вони дуже важливі. Дуже важливі. Пора вже прибирати тих, що це порохнуло трусять там по раді. От. Молодих, активних і тих, які ще люблять Україну і нас з вами більше, ніж себе. У підсумку в Маріуполі проголосував лише кожен третій. Олександра Казакова, Ірина Баглай, Андрій Лащ та Ельвіна Сейдбулаєва, телеканал «Інтер». Десятки повідомлень про замінування, надлишок бюлетенів на закритих виборчих дільницях, плутанина у прізвищах кандидатів-мажоритарників, спроби організації виборчих каруселей. Це найпоширеніші порушення, які фіксували на позачергових парламентських виборах в регіонах. Про інциденти, які супроводжували голосування, далі. У Кривому Розі біля окружкому номер 33, що розташований у будівлі міської прокуратури, випустили автоматну чергу по іномарці із транзитними номерами. Двоє людей поранені. За попередньою інформацією, стріляли нібито з іншої машини. Подібний інцидент стався і в Кіровограді. Там невідомі закидали камінням автівку, якою користуються троє кандидатів у народні депутати. А у Харкові на одній із виборчих дільниць затримали чоловіка з автоматом Калашникова. Він був зареєстрований як кореспондент місцевої газети і нібито стежив за ходом голосування. Він же і викликав міліцію, щоб та зафіксувала якесь порушення. Правоохоронцям чоловік видався неадекватним. Під час обшуку в його рюкзакові знайшли зброю. Ця особа, їй 45 років. І вона являється помічником одного із депутатів. Він і інший затриманий, вони вели себе підозріло. У них була сумка, із якої було вилучено автомат, два магазини повністю з набоями. Надалі затриманий ошелешив міліціонерів заявою. У підвалі школи, де розташовані три дільниці, вибухівка. І гранату таки знайшли, а поруч запал. Тепер правоохоронці з'ясовують, звідки у чоловіків зброя і навіщо прийшли з нею на виборчу дільницю. Спробі влаштувати так звану карусель запобігли черкаські правоохоронці. Здійснити незаконну схему з бюлетенями зловмисники планували на Одещині. Туди, до Білгород-Дністровського, мали доправити близько 200 людей для голосування. Організатори намірялись возити їх по дільницях, щоб вони голосували за потрібного кандидата. Правоохоронці перехопили три автобуси з липовими виборцями. Серед речей при обшуку виявили шприци з наркотичними речовинами. Зараз усі затримані у райвідділку. Організатору каруселі загрожує до 7 років тюрми. Вербувальник особисто перевіряє документи кандидатів на поїздку, фотографує їх разом з паспортом для звітності. Якщо залишишся тут голосувати 200 гривень, якщо їдеш голосувати в іншу область, то 1000. Сказали, що всі подробиці, що робити, як робити, вже об'яснять на місці. Говорили, що буде таке питання, там нормальний проїзд, всі умови. Ярослав Кречко, новини, телеканал «Інтер». В Одеській області зберігається інтрига на 138-му окрузі. Там, нагадаю, розгорнулася боротьба між кандидатами-мажоритарниками, провладним кандидатом і самовисуванцем. Наш кореспондент Андрій Анастасов з вчорашнього дня стежить за цією історією. Зараз маємо змогу дізнатися від нього останні новини. Андрій, привіт. Яка зараз ситуація? Можеш розказати? Вітаю. В окружній виборчій комісії в селищі Ширяєва купа народу. Люди з протоколами приїхали сюди ще вчора ввечері, але деякі з них і досі не можуть передати документи. Відповідно, неможливо провести підрахунок голосів. Водночас виборчий штаб Івана Фурсіна, це один з кандидатів-мажоритарників, проводив на ділянках свій паралельний підрахунок. І ось сьогодні оголосив, хто переміг і з яким відривом. В процентному соотношенні, відповідно, це 33,5% Іван Фурсін і 27,9% Ігор Вчитель. Різниця составила 5,6%. Побідив Іван Фурсін. Відповідно, за даними штабу, інший кандидат від влади, Ігор Вчитель,
програв на 138-му окрузі. Реакція його штабу, його команди на ці заяви конкурентів поки що невідома. Водночас можна сказати, що остаточну крапку в цьому питанні поставлять тільки після того, як буде офіційне, як офіційно підрахують голоси і протоколи, а за прогнозами станеться це не раніше середи. Студія. Дякую, Андрій Анастасов, про підрахунок голосів на одній з дільниць на Одещині. У Запорізькій області голосування пройшло без грубих порушень, повідомляють спостерігачі, як кажуть, адмінресурсу і карусели не помітили. Проте минулося без замінувань виборчих дільниць. Докладніше наші журналісти. Спостерігачі в Запоріжжі заявляють, вибори в області пройшли досить спокійно. Розповідають про інцидент, який стався у 75-му виборчому окрузі. Там один із кандидатів разом зі своїми помічниками заважав проведенню екзит-полу, відбирав бланки, погрожував і навіть викрав двох людей. Інтерв'єрів, які були одягнені в форму, мали бейджики, мали письмо з окружної збирательної комісії, повідомлення про те, що вони проводять такий опрос. Посадили в машину, вивезли за город, дали лопати і сказали копайте окопи. Пізніше людей повернули на їхні робочі місця. Якщо говорити про порушення, то вони стандартні. Не обошлось і без сообщений о замінуванні участків избирательних. Що касательно именно каких-то вот применения там пирамид, мощных каруселей и вот чего-то такого, если где-то и были зафиксированы случаи, вот то, что мы сейчас видели, это все носило единичный характер. А ще спостерігачі відзначили, вперше за довгі роки вибори в Запорізькій області пройшли практично без тиску адмінресурсу. Тепер інтригою залишаються лідери парламентських перегонів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. На Черкащині селяни до виборів поставилися відповідальніше, ніж містяни. У сільській місцевості активність виборців була значно вищою. Як голосували, кого обирали, дивіться далі. Село Красенівка відомо не лише як батьківщина Івана Піддубного, а як одна з проблемних дільниць. Люди тут голосують добросовісно та часто густо за гроші. На цих виборах з дільниці знову надійшов сигнал про скуповування голосів. Сюди миттєво виїхала чергова група автомайдану. Але тривога була хибною. Явних порушень законодавства активісти не зафіксували. Напрацьована якась схема, котра дозволяє на цих дільницях людей примушувати робити вибір на користь якогось конкретного кандидата. Зараз ми перевірили дільницю, тобто поки що ніяких доказів того, що зараз тут відбувається фальсифікація, поки що нема. Значить, ми продовжуємо контролювати ситуацію. Не тільки в Красенівці, а й загалом по області вибори відбулися без суттєвих пригод. Порушення були, але технічні. Ось ця дільниця в Черкасах могла бути взірцем, проте виборці підкачали. Проголосувала лише половина із зареєстрованих. Жвавішими були переселенці зі Сходу та Криму. Скільки зареєстровано цього року? Переселенців чи 12. 12 проголосувало 10. Ну, це нормальні показники чи як активність виборців? Ну, як для мене, то активність дуже низька. Як для переселенців з 12-10, то це, я так розумію, вище, ніж общий. Комітет виборців прогнозував на Черкащині активність 70%. На момент завершення голосування зафіксували трохи більше, як 50%. Нічого дивного в цьому немає, кажуть у КВУ. Люди просто стомилися від політичних перегонів. На все-таки дві такі загальноукраїнські великі кампанії. І в Черкасах, нагадаю, ще взимку були вибори у грудні. Все-таки важко для людей, і люди втомилися від політики. І навряд чи найближчими роками вони масово прийдуть на вибори. Дільничі комісії на Черкащині зачинилися вчасно. Щоправда, невелику поблажку для тих, хто не встиг, але хотів проголосувати, зробили. Ось, наприклад, як всі жінці. Плюс я із Києва приїхала. А ви спеціально приїхали? Ні, я тут живу просто в Києві. Ближче до півночі з дільниць почали привозити перші пакунки з порахованими бюлетенями. Станом на 6 ранку ОВК вже підрахували понад 30% голосів. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Троє людей загинули, ще п'ятеро травмовані в аварії на Київщині. На трасі Київ-Харків у ДТП потрапило авто, на якому перевозили бюлетені. Члени комісії везли бюлетені з Бориспільського району до Яготина. Водій легковика не впорався з керуванням і машина виїхала на зустрічну смугу. Бюлетені, що були в автомобілі, не пошкоджені, їх відвезли в окружну виборчу комісію.
Парламентські вибори в Україні вже визнали у США та Європі. Привітання надійшли від офіційного Вашингтона. Там заявили, що готові співпрацювати з новою Верховною Радою. Посол США в Україні Джефрі Пайет відзначив, світ мав честь побачити українську демократію в дії. Перемогою реформ і проєвропейського курсу вже назвав вибори в Україні міністр закордонних справ Швеції Карл Більд. Генсек Ради Європи Торбьорн Ягланд привітав українців і сказав, що новий парламент зобов'язаний провести реформи. Визнала парламентські вибори в Україні і Москва. Заступник голови Міністерства зовнішніх справ Григорій Карасін заявив, у Кремлі чекають офіційних результатів, проте вважають, вибори відбулися. До речі, там же у Росії зафіксовано найнижчу активність виборців порівняно з іншими закордонними дільницями. Загалом 1,5%. Такі цифри озвучили в ЦВК. Як голосували українці за кордоном, дивіться у нашому дайджесті. За українськими виборами пильно стежили у Москві. Кампанію, у якій присутня інтрига і реальна конкуренція – незвичне явище для Росії. При цьому офіційний Кремль удавав, що ці вибори його не дуже цікавлять. Єдину гучну заяву з цього приводу зробив Сергій Іванов, голова адміністрації президента. На запитання, чи визнає Росія вибори в Україні, він відповів – не хвилюйтесь, визнаємо. Значно більше уваги до українських виборів серед опозиціонерів. В отличие от російських виборів, практично всі опоненти нової влади були допущені голосування. Вони всі провели доволі динамічні збирательні кампанії, вложили багато грошей в свої збирательні кампанії, не було ніяких особих препятствувань, вони були і на телевидении, і білборди у них були. І, в принципі, конкурентність виборів не викликає сумнівів навіть в Кремлі. Напередодні парламентських виборів в Україні європейські політики весь тиждень мовчали. Можливо, остерігалися звинувачень у втручанні в справи України. Єдине, чого тут очікую, що ці вибори чесні, про що не раз заявляли лідери ЄС. Мовчала і місцева преса аж до оголошення результатів перших екзитполів. Новинними агенціями пролетіла блискавка «Україна – чітка перемога прозахідних сил». Ці результати на Заході вважають дуже обнадійливими. У США працювали лише 4 виборчі дільниці, одна із найважливіших у Вашингтоні. Крім пункту для голосування, тут ще й пункт збору допомоги бійцям АТО. Продають сувеніри з українською символікою, виручені кошти потім відправлять на батьківщину. Хоча в цілому Америка в усіх сенсах далека від України. У заголовках новин, як і раніше, ебола, а ще проміжні вибори у Сенат США. До них лишилося 10 днів. Та на відміну від преси, політики за українськими виборами стежили уважно. Сподіваюсь, вибори будуть вільними і чесними. Це стане доказом того, що Україна існує як нація. А це ще мандат урядові, який зможе продовжити реформи і працювати над українським майбутнім. У Німеччині вибори до українського парламенту викликали значно менший ажіотаж, ніж навесні президентські. Жодних черг біля посольства України у Берліні, де традиційно голосували наші земляки. Більш помірною була зацікавленість і німецької преси. На перших шпальтах – заворушення у Кельні та європейські банки, які не пройшли тест на фінансову стійкість. Статті про Україну переважно шаблонні. Усі намагаються спрогнозувати результати та розвиток ситуації після виборів. Ще на початку жовтня канцлер Ангела Меркель заявила, що після виборів сподівається на реформування України новою владою. Не стали українські вибори темою номер один і в Британії. Лише в день голосування вийшло кілька аналітичних статей у пресі і репортажів на телебаченні. Про прогнози говорили обережно, констатували лише, що нинішні вибори – випробування для демократичної держави. А офіційний Лондон зробив лише одну заяву вустами міністра закордонних справ Філіпа Гаммонда. Він вітає намір української влади забезпечити право голосу якнайбільшої кількості виборців, зокрема біженцям зі Сходу та анексованого Криму. За голосуванням в Україні від Британії стежили 2300 спостерігачів. Басманний суд Москви у ці хвилини розглядає клопотання слідчого про подальше утримання під вартою Надії Савченко в закритому режимі. Підсудної на засіданні немає. Вона зараз перебуває в інституті сербського на психіатричній експертизі. Адвокати вже сказали, що Савченко просила особисто приїхати до суду, але в цьому клопотанні їй відмовили. І на цьому випуск завершено. Наступний вже за півтори години о 14:00. Легкого вам понеділка.